Для того, щоб рухатися, потрібно зупинитися і подивитися навколо. Ось так охарактеризував свої роботи митець Андрій Блудов. Картини презентували в Луцьку в музеї сучасного українського мистецтва «Корсиків». Виставковий проект об'єднав напрямки творчості художника. Перших два вже бачили у Києві та Китаї, а третій вперше мають можливість оцінити саме лучани. Усі роботи мають схожу тематику, тому дістали спільну назву – «Соціополіс». Сучасне місто, простір сучасного міста, які це мова сучасного мистецтва, сучасного живопису. Мені здається, що це дуже цікаво показати простір сучасного міста і в такому прозорому контексті. Всього представили 44 роботи автора. Виставка такого мистецького спрямування в музеї Корсиків вперше, розповідає керуюча партнерка музею Леся Корсак. Втім, тематика робіт актуальна для кожного. Страхіт людини, яка живе в такому урбанізованому комп'ютеризованому суспільстві. І мені здається, що це надзвичайно актуально зараз, тому що ми бачимо, як IT-технології розвиваються, як ростуть величезні мегаполіси, і як людина, як маленька комашка, не може себе знайти, або цей пошук себе в такому складному сучасному суспільстві. Роботи художника змушують замислитися. Ось так описує враження від виставки Зоя Навроцька. Проект, який повертає в нас до нашого часу, нас до нас, тобто час комп'ютеру, час цифрових технологій, час ритмів, шалених темпів, час, який просто збігає перед очима, і ми не встигаємо. Щойно відбулось сьогодні, а воно вже завтра. На презентації зібралися чимало поціновувачів сучасного мистецтва – від наймолодших до найстарших. У мене дуже такі приємні враження від виставки. Варто сходити на такі виставки, адже вони дуже змінюють твої враження, змінюють твоє бачення на цей світ. Захоплює, тому що, по-перше, розмір робіт, досить великі роботи, полотна. Подивитися на роботи київського митця завітали також місцеві художники. Людина, котра виросла в місті, котра ходить ввечері по Києву, і йому подобається вечірній Київ. Я думаю, так. Величезна кількість знахідок, величезна кількість якихось нових таких трафаретів, нових способів живопису. Це цікавий художник. Вперше бачу такі роботи, де є колір, лінії, місто, і в тому місті люди, як єдине ціле, як ми всі пов'язані, як одне ціле, і створюємо таке біополе. Тобто ми, люди, живемо своїм життям, місто живе своїм життям. Виставка «Соціополіс» у Музеї сучасного українського мистецтва Корсиків діятиме до 25 жовтня. Потім її змінить експозиція «Подружжя з Ужгорода» Беати Корн і Віктора Мельничука. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12-й канал.